місці Чернівецької обласної ради на багатомандатному окрузі, на чергових виборах депутатів місцевих рад сільських, селищних та міських голів 25 жовтня 2015 року. Пункт 2. Розглянути та затвердити кандидатури представників Чернівецької обласної організації політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» до Чернівецької обласної виборчої комісії Чернівецької області. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Прошу лічильну комісію оголосити результати голосування. Відповідно, 6 голосів за, проти та утримався відсутні. Рішення прийнято. Отже, на зборах прийнято рішення, порядок денний затверджено та взято за основу. Переходимо до розгляду питань по суті. Питання перше. Пропоную прийняти рішення про висування від Чернівецької обласної організації політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» кандидатів у депутати у багатомандатному окрузі до Чернівецької обласної ради на чергових виборах депутатів місцевих рад сільських, селищних, міських голів 25 жовтня 2015 року згідно списку. Отже, по списку. Перший номер – Гешко Іван Тарасович. Далі список буде оголошено у алфавітному порядку відповідно до вимог чинного законодавства. Балтіс Валентина Володимирівна, Берегеч Ігор Анатолійович, Волошенюк Тетяна Вікторівна, Галак Даніела Анатоліївна, Гостюк Василь Іванович, Гранічук Ілля Георгійович, Гришин Грищук Ольга Богданівна, Гусар Леся Віталіївна, Гусар Олеся Петрівна, Жугаєвич Олександр Васильович, Кіпляк Андрій Степанович, Кобевко Ольга Петрівна, Курочкін Андрій Олександрович, Левкун Ольга Ярославівна, Левченко Дмитро Олександрович, Мазурашу Георгій Георгійович, Майданський Руслан Іванович, Марчук Христина Васильівна, Мельничук Олег Михайлович, Мигалюк Радимир В'ячеславович, Оманчуківська Ельвіра Романівна, Паталійчук Віталій Петрович, Прокоп'я Аліна Васильівна, Райлян Наталя Ярославівна, Романцов Андрій Анатолійович, Сімака Олександр Миколайович, Соломон Ігор Дмитрович, Степанченко Маркіян Станіславович, Тащук Віталій Валерійович, Цурик Євген Тодорович, Чорний Михайло Васильович, Шевчук Мирослав Іванович. Разом пропонується 33 кандидати. Прошу голосувати, хто за цей список? Хто проти? Утримався? Прошу лічильну комісію голосувати. Відповідно, за 6, проти, утримався, відсутні. Відповідно, 6 голосів за, проти та утримались немає. Отже, на зборах прийнято рішення затвердити список кандидатів у депутати в багатомандатному окрузі до Чернівецької обласної ради на чергових виборах депутатів місцевих рад сільських, селищних, міських голів 25 жовтня 2015 року. По питанню другому порядку денного пропоную прийняти рішення про затвердження кандидатур Цуркана Валерія Тодоровича та Марчука Петра Віталійовича представниками від Чернівецької обласної організації політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» до Чернівецької обласної виборчої комісії Чернівецької області. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Прошу лічильну комісію оголосити результати. Відповідно, 6 голосів за, проти, утрималися, відсутні. Отже, на зборах прийнято рішення затвердити Цуркана Валерія Тодоровича та Марчука Петра Віталійовича представниками від Чернівецької обласної організації політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» до Чернівецької обласної виборчої комісії Чернівецької області. Оголошую збори Чернівецької обласної організації політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» відкритими до наступного засідання. Шановні журналісти та гості